Свято 9 травня особливо для багатьох українських родин, тим більше для тих, де є свої ветерани. Так і секретар Чернігівської міської ради Максим Черненок береже пам'ять про свого діда Григорія Ященка, якого призвали до війська ще у 1937 році у складі Північної Тихоокеанської флотилії. Додому Григорій Якович мав повернутися ще у 41-му, але почалася війна. Служба проходила в досить складних умовах Камчатки. Не вистачало продовольства, не вистачало медикаментів. Весь цей час його чекала бабуся. Але в 45-му році для нього війна не закінчилася. В августі 1945 року він брав участь в Південно-Сахалінській і Курильських операціях проти японської імперської армії. За героїзм, проявлений під час десантування в порту Тора, він був нагороджений орденом Червоної Зірки. Це була досить складна операція. Десантування здійснювалося безпосередньо на причалу порту, на укріплені позиції японців. З війни мій дід повернувся тільки в грудні 1946 року. 10 років вони майже не бачилися з моєю бабусею, і за місяць вони вже одружилися. Тому для мене ця війна – це не тільки приклад героїзму, мужності. Історію тієї війни потрібно пам'ятати і розказувати нашим дітям. Завдяки цьому ми зможемо забезпечити в майбутньому мирне співіснування різних народів. І тому в цей день я хочу привітати всіх ветеранів, працівників тилу, тих, хто пережив цю страшну війну. І хочу побажати їм міцного здоров'я. Thank you.